Це вулиця Великотирнівська. Сюди комунальники завезли купи щебеню з піском. Тетяна Данильченко щодня проходить цією дорогою. Розповідає, будівельні матеріали тут більше місяця. Десь більше півтора-два місяці, десь до двох місяців, може, навіть більше. Там же теж на тій стороні було, довгенько лежало. Зараз зробили. Може, і у нас скоро зроблять. Олександр Романенко живе поруч. За його словами, раніше купи були більші. Так я ж бачу, розтаскали, бо ось тут раніше пройти невозможно було, тепер вже бачите, є проход місце. Перехожі обходять будматеріали узбіччям тротуару. Я не бачу, хто це насипав, але вони вже замучили. Всім заважають, всім людям, тим більше пенсіонерам. Коли розпочнуться будівельні роботи, заступник начальника управління житлово-комунального господарства Костянтин Малько коментувати відмовився. Все в письмовому вигляді, секретаря залишайте. Ми надіслали інформаційний запит до управління із запитаннями, хто є виконавцем робіт та яку суму виділили на ремонт цієї ділянки тротуару. Нагадаємо, на сайті міської ради опублікували список вулиць, які мають відремонтувати 2018 року. До переліку увійшов цей відрізок тротуару на Великотирнівській. Згідно з документом, із міського бюджету на ремонт вулично-дорожньої мережі, зливної каналізації при будинковій території виділили понад 70 мільйонів гривень. Каріна Попова, Богдан Казирід, Євген Ошкодьоров. Полтавські телевізійні новини.